Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную поспілкуватися про скручені пробіги в автомобілях. Справа в тому, що дуже багато людей от щось бояться цифри там більше 100 тисяч або більше 200 тисяч. І взагалі, яке відношення скручений пробіг має до технічного стану автомобіля або до візуального стану автомобіля? І в цілому, як можна визначити пробіг автомобіля без спецзасобів? І взагалі, чи можливо це? Бля, піпець! Жовтень місяця, я на мотоциклі. Вообще охренеть можна. Ну, все літо мотоцикла не показував, а тут без. Ладно, поїхали, проскручені пробіги. Сьогодні поговоримо про два автомобіля, то ті, що у нас були на минулому тижні. Це буде Volvo S60, до речі, найвищий, найдорожчий цінник в Україні. Коштує машина 18 тисяч, а року випуску вона 16-го. І також поговоримо про старічка Мерседеса. Ну, для когось він старічок, а для когось це ще тільки досяжна мрія. 212-й кузов Мерседеса. Дуже класна, цікава машина. 10-го року за 12 тисяч доларів. І що їх об'єднує? Пропоную подивитися, що їх об'єднує, тому що я вже закінчив з представленням автомобілем, а тепер пропоную піти до огляду. Volvo S60 Cross Country, 16-й год, у нього лобове стекло в оригіналі, 2.4. Фарки вже поліровані, бампер вибит, які от є тут залисини у нього, тут от притертості, які є моментики. Інтеркулер цілий, опять же бампер, понятно, що крашений вже. Це такий, немножко висить, у них він практично у всіх висить. Тоже фарка вже полірована. Понятно, що сколи будуть подкапані от здесь от по капоту. 104, 120. Капот в приборі. Смотреть, потім крашевый, знімався він или нет. Вот эти вот моменты тоже подкапаны. Фара, капот, крыло. В принципе, тут нормально. В зазоре. Расширитель тут он. Жилет отклеивался. Сидит немножко неправильно. Резина лысая. Резина старая. Вона вже взагалі тут її, вона вже потрясканая, края слизаные, внутряна під'єднана, тормоза ржаві якісь вони. Блін, в машині такий приємний такий запах. Ціла ця частина, вона ціла, криша. Тоже саме, вона ціла, двері теж ціла. На фотках вона, звісно, красивіше виглядає. Там двери то же самое, он покоцанный, здесь подкапано в этом месте. Ограничитель уже двери клацает. Вот эти все части, они в вмятинах. Вот эта часть, это ремнем она покоцана. Карты нежные, Volvo. Проем целый, пол целый, значит сиденье здесь целое. Тут он немножечко подтерто. Эта часть тоже подтерта, она тут или подкрашивалась, что-то с ней тут делалось. Вытерто вот в этом месте. Такое, кожа сухая, не натиралась ничем. И когда руль крашеный, подлокотник. Царапина есть у него, вот так он целый. Шторка целая, лепестки тут уже подломанные они, вот в этом месте тут отрываются, так в принципе на месте там дерево целое. Так, тут сработает, тут работает. Вот в этом месте вот был вытерт, его так краснули, не очень качественно. Потолок в принципе чистый, замечание, пассажирское сиденье. Тоже тут все нормально с ним. Здесь вот эту часть уже, ну, панельку эту восстанавливали, тут лаком что-то мазали. Короче, тут, в общем, не снимая по месту, вот видно, тут позаливали. Ремень работает. Эта часть очень грязная. Так, двери не снимали, не крутили. Задние двери тоже не снимали, не крутили. Заднее крыло, оно тоже целое. 15-й год стекло. Это 16-го года. Тут также целое. Задний диван в хорошем состоянии. В принципе, задние подогревы есть. Короче, не фиксируется нифига вообще. Ремень работает. Блин, запах тут, конечно, великолепный. Тут хорошо. Здесь хорошо. Резина. Тоже там краев внутри нету. Тормоз... Ой-ой-ой-ой-ой. Тут, короче, задним тормозом все там уже. Капец, приехали. Такая выработка по тормозам, что нереальная вообще. Крышка целая. Здесь лепесток этот отломан. Фарфрон есть, камера есть. Трубы черные. И вот целая. Проем. Проем тоже целый. Здесь также целая.
Табличка на месте. Спинки целые, карта дверей. Заднее правое такие имеет тоже коцки. Это от ремня все. Здесь эта дверь крашена косметика. Косметика. Это дверь 300. Тоже это косметика. 300. 315. Здесь есть немножко шпаклевки. 500. 400. Это немного. 800, а тут 900, а тут більше. Враховуючи те, що у нас сьогодні тема відео – це скручений пробіг, зараз я вам покажу легесенький лайфхак, як перевірити автомобіль, не виходячи з будинка. От, наприклад, що у нас тут є? Volvo V50. Скоро ці перекупи дограються, що ця машина у нас буде просто тупо в чорному списку, так як Camry 40. Тому що їх живих, ну, просто днем з огнем, ночью розогнем немає. Їх взагалі залишилось некручених, напевно, во всьому світі 3. І вони крутяться просто легесенько. Але у нас є сервіс CarVertical. Нагадаю, що внизу по посиланню можете на нього натиснути, отримати 20% знижку. Або відразу ось вам промокод від нас до вас. Подарунок один авто. Ну і подивимося, що пишуть ці перекупи. Ми маємо Volvo V50 11-го року. Ну, звісно, що машина в огнях. Як не подивись, вона вся така шикардосна, вай-вай-вай. Але бачимо зазначено, що у цього автомобіля 214 тисяч кілометрів пробігу. Що робимо? Правильно, копіюємо ВІН-код, відкриваємо, і що ми тут бачимо? Бачимо те, що нас перекуп хоче налюбити. Тому що CarVertical відразу показує, що «Ей, друже, зверніть увагу, тут кручений пробіг». До речі, машина куплена з європейського аукціону. Я просто знаю, що він в Швеції знаходиться. І я чомусь впевнений, що машина ціла, але у нас сьогодні ж тема відео «Скручений пробіг» і що ми бачимо? А останній пробіг ми бачимо зафіксований в Швеції в 24-му році, в березні місяці, в 341 тисячу кілометрів, а заявлено зараз майже 204, здається, чи 14, да пофіг уже, насправді, машина ця кручена. І все це ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання, натискаєте, отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод від нас до вас. Не дайте себе налюбити. Ну, а ми продовжуємо. Крило ціле. Двір крашена з двох сторон. Значить, здесь вона подмята. Кант весь підбитий ремнем. По дереву такие тоже есть моменты. Ручка. Она зацарапанная, потресканная. Тут что с ними делать? Немножко вытерта она даже по кругу. Тут герметик уже перекладывали на этом вот месте. Потом она крашена с двух сторон. Кожа такая прям сухарь-сухарь. Немножко подбита здесь. Подвытерта так. Шторка на месте. Это дверь выше, чуть-чуть это ниже. Крыло в приборе, сейчас посмотрим, его крутили или нет. С экологией вопрос, или турбина, скорее всего, кидает масло. Значит, мотор мытый, все пистоны на месте, у нее крылья не крутились, оригинал. Капот тоже не крутился. Клапанная крышка, ну, обтекает тоже по кругу она. Торб мыли. Плохо помыли, это пятицилиндровый, двухтурбовый. Двигатель, все вымыто. Видно, что сзади вот она запотевала. Антифриз у него чистый, без отложений. Там вот все снизу, оно в масле. Ну, было, скажем так, стало сейчас меньше, его помыть. Ну, отсюда течет у него всегда это такое. Теплообменник, он сухой, но опять же, он вымытый. Ну, обычно тоже тут под ТНВД у него может подтекать, под вакуумного насоса подтекать. Но тут все сухо, она уже помыли, поставили. Масло максимум. Тяжко она. Запускается. О, сажи, наверное, у нее нет. Она воняет. Экология отсутствует. Зачем ее вырезают? Это вот экология ездит у них, блин, по 400 тысяч. Проблем никаких не придет. Фирк, короче. 190 пробег. 326. Стыдно задина. 336. Что мы маємо по Volvo? Ну, ми розуміємо, що машина мала би мати пробігу 190 тисяч кілометрів. Звісно, що хейтери вже зараз почнуть фігачити, що заради того, що просто не зняли лейбу, ви з'ясували, що там у машини як мінімум 330 було колись. Так, але є ще один момент. І цей момент, він такий, знаєте, більш технічний і момент, на який мало хто зверне увагу. Так от цей момент – це вирізана сажа.
Ну і начебто випадки, нафіга вирізати сажу на 212 тисяч, ну я зроблю таке окреме відступлення. Так, іноді сажа може бути вирізана. Ну, наприклад, якщо масло було, жрало в цьому автомобілі, або сальники пропускали клапанів, або кольця. Ну, коротше, масложор або турбіна. І тут ми розуміємо, що могло бути втручання в двигун. Але ми ж дивимося на двигун і ми розуміємо, що втручання в сам двигун не було. І тому це вже, знаєте, перший признак того, що на 200 тисячах екологію у Volvo ніхто не вирізає. Бо у нас надивленість по Volvo от така здоровенна. І майже завжди на 200 тисячах труби, вони чисті. І чисті не тому, що їх помили, а чисті тому, що там сажа ще працює. Тому на 200 тисяч кілометрів сажевий фільтр ще ніхто не вирізає, якщо нема в цьому потреби. Ну, звісно, що вдогоночку можна ще сказати, що у автомобіля там порізали або ремонтували турбіни, але що одна, що інша турбіна, її просто поміняли. І з екології все нормально. Але якщо подивитися на руль, то ми розуміємо, що руль фарбований. Ну, і ще накинуть те, що насправді у Volvo, якщо там правильно все зроблено і правильно почищено, неможливо з'ясувати, який пробіг був у автомобіля. Ну, якщо там легесенько зробили, ну, скажімо так, по лайту, то вичисляється просто в елементі. Але якщо почистили дуже ретельно, то ніхто нічого не зрозуміє. Ну, і взагалі, тут по таким косвенним признакам ми розуміємо дуже часто, що пробіг у автомобіля, він не різний. Звісно, що це така собі косвінна історія. От ви знаєте, як дуже часто кажуть, як собака розуміє, але сказати не можу. Так само і тут. Ми розуміємо, що він кручений, але доказати не можемо. Хоча немає екології. Та іноді кажуть, немає екології, нема проблем, так що все нормально, чуваки побігли. О, така класна тачка. Гаразд, по Volvo зрозуміло, а тепер пропоную перейти до Мерседеса. Мерседес W212, 3 літра дизель. По фарах лінза, там температура дуже велика, випалило стекло. Таке, або змириться з цим, це зсередини. Полірівка, звичайно, нічого не дасть. Бампер десь вперли ним, кріплення вон, його ремонтували в цьому місці. І за цього, я так думаю, це ваше було? Це вам. Вперли бампер і стрельнуло крило тут. Так як воно лінієве. Зійшлося, його підмостили, ну і воно трошки, бачите, нерівне. Бампер крашений, вже звідси це добре видно. І по зазору він висить. Лобове оригінальне, 10-го року. Так, у нас панорама, тому над лобовим сколів немає, стойки в нормальному стані. Капот алюміній, як я казав, фарбований в один слой, 120-110. Крило не крашене. То його просто там заліпили чимось і все. Дверка, звичайно, залізна. Молдинг тримається нормально, дверка не крашена, ручка ціла, задні не крашені, задні двері не кручені, передні двері також не кручені. Молдинг цілий, пластик в принципі цілий, машина брудна, от бачите, міг би не замітити. Резинка, статі, не протерта до дир, є витертість, але не до дир. Двері герметик оригінальний, проєм завод. Проєм не фарбований, перепилів я тут не бачу. Резинка ціла, проєм цілий. Двері герметик оригінальний. Релінг цілий, панорама рівненька закрита. Нігде не наїскосок, тріщин немає. Нічого, дефектів ніяких я не бачу. Релінги теж в гарному стані. Криша не крашена. Крилишко не крашено. На крилишку є така копка. Нехороше, треба її точканути. Тому що ржавчина, ну жалко, якщо крило піде. Зазор, в принципі, нормально, тут трошечки торчить біля фонаря. Фонар цілий, хром навколо дверей цілий, ага, і тут подізло, бачите. По зазору все нормально, маркування на місці, кришка красилася. Це видно, в принципі, навіть на брудній машині. Угу, її шпаклювали. Коротше, сюди був ударчик. Чому верхня частина не крашена. Фонар при цьому, от бачите, він тут трошки зазор замаленький. Фонар оригінальний. Шпакльовки от, місцями не б'є. Це більше 3 мм. Ну, забагато, да. Ось тут все так криво косо. Я хочу послухати. Слухайте. Як ви оцінюєте вашу машину? В принципі, багажник досить таки охайний. Тут у нас шумоізоляція. Так, і тут у нас домкрат. Тут це у нас комплектність максимальна. Запаска, я думаю, на ній особи не їздили. Багажник комплектний, ціленький.
ковролін гарний. Ну, гарно виглядає. Стоп, задній ціленький, він тут йде на всю. Ціленький і все горить. Це тільки крешка, так, да, все, що було? Питована, вона що, вся крашена? Ні, низ. Вона пито тільки крашена. Ну, там десь тикнули нею, там не просто крашена, ну. Локально. Хтось не побачив. Локально, так. Да. Ні, мого нема. Тут велике щастя, що якщо пробігане 500+. Проєм цілий. Резинки цілі, пластик цілий, накладка цілі. Двері не кручені. Поріг цілий. Герметик на дверях цілий. Я став неї хороший в цілому. Я думаю, вона з Німеччини прийшла прям дуже хороша. Двері не крашені, стоїчка не крашена. Лак полісних є така біда. Стекло має скольчики, має пісок, но тріщин я не бачу. Переднє крилишко. Капот завод, як я сказав, крила алюмінія. Друзі, пропоную отут трошечки зупинитися і зробити такий проміжний висновок. Справа в тому, що автомобілю вже 15 років. Тобто у вигляді автомобілів це вже дідушка з почетним таким возрастом. І ми розуміємо, що тут він майже не фарбований. Ну, звісно, що є запитання, там покришки багажника був легенький тичок, щоб його не рихтувати, його підшпаклювали, зафарбували і все. Але машині 15 років. І стан автомобіля, він плюс-мінус, да хер по ньому скажеш, що він старий дідушка. Але в іншому питань взагалі не виникає. І якщо далі так з цим автомобілем буде все нормально, рівно і чесно, то дуже величезна доля ймовірності того, що цей автомобіль, він буде претендентом на те, що ми можемо його радити до придбання. Турбіна робилася, це видно. Там на ній маркування є, зеленим помітили. Часто це кільце пускає масло, воно роз'їдає там під ним все. Бачите? Про що я казав? Вон це в маслі. Вимивали його, не вимивали. Лишилося воно після заміни турбіни. Непонятно, бачите? От клапан вентиляції, не клапан, а я вичай трубки вентиляції, картерні, газів. Вони підзапотівші теж. Антифриз хороший, він світлий, я його сфотографував, тут питань немає. Фари оригінальні, також питань немає. На них маркувань немає, кришечки зняв, по кришечках подивився. Так, підтікань візуально зверху ніяких немає. Масляний стакан, сухенький. Телевізор не крутився, зміщення яких немає, по крилу зміщень також немає. Капот не кручений, стакани в заводському окрасі. По болтах видно, що лазили до екології. От по цих кріплення фар. Не роблені, не паяні. Фари не розпаковувалися, все нормально. Полка не крашена, стакани не крашені. Капот зсередини не крашений. Альмівна в рівні. Масло в рівні. Подушки візуально сухі двигуна. Кришка без нагара. Нагара немає. Як такого, там ціпок видно, трошки кусочок. По двері електрика працює. Кнопки, кстати, не стерті, не буває. На кантиках вони стираються. Тут все гарно. Ручка не витерта, нитка не витерта. Ця ставочка ціла. Так все гарно. Так, сідушка не крашена, стан має от такий. Нитка трохи пішла. Тут від джинсів є отакі сліди. Так, тут все на місці, все ціленьке, все чітко. Тут я руль не шитий, перфорація вже, звісно, підтерта. Так він виглядає, руль. Є на ньому сліди вже від експлуатації, від кілець і так далі. Кнопки, кстати, не витерті. Понятне діло, все відновлюється, все, але вони ціленькі. Мікроліфт працює, дерево ціле, панель не перетягувалася, стойки не знімались, заломленого потолку немає. Так, панорамка. Ну я вже мовчу, що комплектація, їх таких небагато. Так, яка комплектація? Дід не діс такої комплектації. Я ж за це. Так, є датчики об'єму в салоні. Панорама пішла назад. Так, шторка ціла, тут все ціле, ручка в класному стані, тут трошки пластик. Мікроцарапини є, але я так скажу, на версіальцях реально ще на цих пластик. Пластик крепкий. Ручка ця працює. Подушки бокові у нас є спереді, ззаді і шторки, само собою. Кармашки цілі, є задній клімат, ця не поломана. Дефлектори ціленькі, все нормально, просто пластик поцарапаний. Ремні спрацьовують, все нормально. Подушки на місці з цієї сторони. Дошка на місці. Що не понравилось, коли тільки що запускали, було це почути. Він теж це почув, але так перевів тему. До заміни цепка готуватись. Так, на цьому сидінні теж присутні сліди зносу. От. Цепок. Причому його вже десь треба міняти. Це натяжитель просто. Буває, що масло тримає, а буває, що він не встигає закачатися. Я їздив, блядь. Не було ні одного зносу. А ця сідушка не робить цей, да? Що, робить? Подкачка. Я не знаю, я не буду спіти. А ну-ка. Це точно робить. Да, ця, да.
Причому весь цей блок. Тобто може бути, що десь або контакт. Воно робило це, я даю стопор. Ні, це робить все чітко. І так, друзі, що ми маємо в кінцевому висновку? Справа заключається в тому, що, нагадую, цьому автомобілю вже 15 років. І все більш-менш нормально. Але не забувайте тему сьогоднішнього відео. І тема відео – це скручений пробіг. І начебто все чудово, але дізнавшись комп'ютерною діагностикою, ми з'ясували, що тут не 290 тисяч, а 490. І навіть при цьому варіанті ця машина має право на існування, тому що вона була більш доглянута. Тут треба замінити ціпок і, в принципі, все буде далі. Вона їздить, ходить ще дуже довго радувати нового власника. Але справа заключається в тому, що машина з пробігом в 500 000 кілометрів, вона не повинна вартувати 12 тисяч. Якби вона там коштувала 7-8, окей, було б зрозуміло, на що ми їхали, куди ми приїхали і що з'ясувалося. Але для того, щоб трошки збільшити ціну цього автомобіля, пробіг трохи крамсанули і все, і вийшло так, що у цього автомобіля лише 290 тисяч кілометрів пробігу. І звісно, що за правилами компанії ми не можемо радити цей автомобіль, тому що він зі скрученим пробігом. Казалось би, чому не можемо радити, я зараз поясню. Справа в тому, що порушуються абсолютно всі проміжні технічні огляди автомобіля, обслуговування, якщо хочете, автомобіля. Воно все порушується, і там іде така незрозуміла чехарда. Так, ми можемо сказати людині, що тут скручений пробіг. Ми розуміємо, що цей автомобіль далі має життя, але не за 12 тисяч. До чого я це все розповідаю? Якщо подивитися на обидва автомобіля, то тут неможливо з'ясувати з першого погляду, скручений автомобіль, скручений пробіг у автомобіля чи ні. Тому що для цього потрібно спецобладнання, яке є далеко не у кожного. Ну і, власне, досвід. До чого досвід, скажете ви? Блін, друзі, все просто. У Volvo не вирізають сажевий фільтр на пробігів 200 тисяч, чому я вже розповів. І саме це є досвід. І тут ми розуміємо, для нас це, знаєте, як такий маркірочок. Ей, друже, треба бути більш уважним, коли дивишся саме на цей автомобіль. Ну, а взагалі, пропоную, напишіть в коментарях, що ми ще забули, або якщо ви десь з чимось не погоджуєтесь, то запросто можете також все це написати. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах, будьте більш уважними, не дозволяйте себе обманути. Якщо вам щось здається, то в більшості випадків вам не здається. Все, пока.